Революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. Ці народні повстання відбувалися саме тут, у самому серці України, в Києві, на Майдані Незалежності. На відміну від попередніх акцій протесту, Євромайдан не зміг обійтись без силового протистояння між його учасниками та правоохоронцями. Чи могла революція перемогти без насильства і жертв? Ми спробуємо відновити хронологію і зазирнути за лаштунки Євромайдану. Громадські активісти, політики та експерти розкажуть те, що не потрапило в камери телеканалів, завдяки чому в 2014 році вдалося уникнути громадянської війни та анархії. Та врешті, чому переміг Євромайдан? 21 листопада 2013 року. Близько 22:00 на Майдані Незалежності у Києві гуртуються сотні людей. Цього дня уряд Миколи Азарова оголошує неочікуване для громадськості рішення. Україна не підпише угоду про асоціацію із Європейським Союзом. До опівночі біля стели на Майдані збирається близько 1000 протестувальників. Спочатку було відчуття, що це один з нечисельних мітингів, які тоді, втім, наростали в столиці України. Була дуже хороша компанія, кілька сотень людей, ми переважно один одного знали. Було журналістське середовище, були оці громадські активісти, які старалися бути будителями. Прийшли політики, які тоді були в опозиції, але не було розуміння, що робити. Не було ні натяку на те, що це буде історична подія, яка поміняє і утвердить рух нації в багатьох напрямках. Для мене, як для учасника і помаранчевої революції, і революції гідності, різниця була колосальна, тому що до помаранчевої революції ми досить серйозно готувалися. Це було майже рік підготовки, десь від так серйозно від весни 2004 року до осені 2004 року. Відтак, коли стартували вже ці події, які стали як помаранчева революція, сам протест, Майдани, ми мали мережу десь в кілька тисяч людей по всій Україні. Нічого цього не було в 2013 році. У руках протестувальників лише прапори України та Євросоюзу. Ніяких політичних гасел та символіки. Мітингарі налаштовані рішуче і не розходяться по домівках навіть уночі. На першому Майдані лідер був все. Він вирішив успіх. Це був Ющенко. Натомість другий Майдан мав лідера, але це був дуже умовно. Тому що самим лідером Майдану був сам Майдан. Мало хто із протестувальників, які виходять того дня у Києві на Майдан Незалежності, знають, що подібний мітинг готувався заздалегідь. Акції на підтримку євроінтеграції планували провести опозиційні лідери. Свобода, Удар і Батьківщина. Ми тоді моментально домовилися зразу ж. Тільки відбулося це рішення уряду, і це було озвучено, що треба негайно апелювати до українського суспільства, виводити людей на вулиці і чинити вже масовий протест не тільки в стінах парламенту, але це мав би бути протест безпосередньо на вулиці. Наскільки я пригадую, цей мітинг, ця акція була спланована на неділю, 24, по-моєму, листопада. Проте народ випереджає опозиційних політиків на кілька днів. На протест на Майдані Незалежності влада реагує блискавично. Одразу ж забороняє встановлювати намети і кіоски під час проведення масових акцій у центрі столиці. 22 листопада на Майдані з'являються спецпідрозділи «Беркут». Вони намагаються відтіснити мітингувальників під приводом встановлення новорічної йолки. Уже наступного дня на головну площу країни виходять більш як 5000 осіб. Остання революція почалася тоді, коли ситуація погіршувалася. Різко погіршувалася, коли було реальне збідніння населення, коли ця загроза. Сучасна революція починається тоді, коли стається гірше, коли стається краще. Тому що коли стається краще, різко зростають очікування населення і з'являється дуже сильна розбіжність між тим, яка реальна ситуація, і тим, чого хочуть люди. Зверніть увагу, і перший, і другий Майдан відбувався в умовах, коли економіка була на підйомі, на піднесенні. Мені здається, на Майдані була просто ще одна сила, про яку ми не можемо говорити, мовляв, російський фактор, то цілком можливо, що цього Майдану би не сталося.
А 24 листопада на анонсований опозицією мітинг на вулиці Києва виходять близько 100 тисяч осіб. Такої кількості людей політики аж ніяк не очікували. До самого першого мітингу партійні лідери не вірили абсолютно в вихід киян непартійного штибу. Я ніколи не забуду, я ж ніч відстояв на Майдані з цими невеличкими групою людей, прийшов додому, а тоді ще не знали, як мобільні відключати, тому я просто його виключив. І коли зранку включив, вся стрічка червона, пропущений Тягнебок, Яценюк, хто там був, Турчинов. І так, тут все пропущено. І Кличко. Я тільки включив телефон, дзвонить Яценюк і з таким каже: Юра, де ти, твою мать? Їх тут 100 тисяч, що з ними робити? Тобто всі були партійці шоковані, що люди пішли. Мітинги охоплюють чи не всю країну. Протестувальники вимагають відставки прем'єр-міністра України Миколи Азарова та підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом на саміті у Вільнюсі. Акції на підтримку Євромайдану також проводять у різних країнах світу. Майдани не можна зібрати за гроші. Це 100 разів пробували регіонали і інші політичні сили, це все не має ніякого значення. Майдани збираються не за тарифи, не за зарплати, а тільки за гідність. І в даному випадку йшлося про гідність українського народу. Того ж вечора, за кількасот метрів від Майдану Незалежності, лідери об'єднаної опозиції встановлюють свої намети. У цей момент ані вони, ані громадські активісти і не здогадуються, що саме від їхнього діалогу буде залежати доля країни. Чи намагалися порозумітися два майдани? Нам тоді здавалося, що це спроба якимось чином там привласнити собі протест, який виник дуже природньо, якраз саме більше в громадських активістів, і породжував саме через це більше довіри в суспільстві. В Україні взагалі успадкована від бездержавності є недовіра до посадовців. І ми багатьох тодішніх опозиціонерів, може, знали як там не дуже принципових людей. І це все складалося в певні труднощі в спілкуванні. Тодішні опозиційні політики, народні депутати на нас дивилися як на підступних молодих конкурентів, які самі хочуть зайняти їхнє місце. Ми на них дивилися як не на дуже, може, успішних, не дуже прямо 100% принципових опозиціонерів. Підстав не довіряти політикам в українській історії знайдеться чимало. Ще з часів козаччини ватажки повстань прагнули швидких рішень і не витрачали часу на пошук компромісів. Відтак і козаки, і селяни завжди з підозрою ставилися до української шляхти. В Україні класично не довіряють політикам. Причому практично одразу, як виникла держава, власне, вже в 91-му році, сучасна держава, одразу оце відчуття, що політики зраджують, політики домовляються, політики десь там між собою вирішують питання, а простий народ страждає і не отримує нічого від власної діяльності політиків, вони були дуже популярні. Є сильна недовіра до політиків. Пам'ятаємо це після першого Майдану і після цих обіцянок, які ніхто не виконав. І після цих цінічних умов домовленості спочатку Ющенка з Януковичем, потім Юлії Тимошенко з Януковичем, знаєте, звана це Ширка, таке всі інше. Люди, молоді люди особливо мали причини не вірити політикам. Опозиційні лідери розуміють, що ворожі настрої лише на руку чинній владі. Тож, аби не провокувати конфлікт із протестувальниками, розгортають свій протест на Європейській площі. Тут політичний клас, він побачив шанс. Він побачив шанс, що громадянське суспільство, умовно кажучи, те, яке вийшло на Майдан, воно добре, але воно погано організоване. Воно не має великих ресурсів, воно, скоріше за все, може обмежитися лише от таким доволі стоянням, там можна сказати стояння, тоді як політичний клас має і політичні партії мають ресурси. І от
ресурси в поєднанні з вуличною активністю, з яка вже виникла і з якою вже, в принципі, Янукович не може впоратися, це не та ситуація, коли там виходила 1000 людей і їх Беркут легко розбирав на запчастини. А в цій ситуації вже дуже важко було протидіяти. Да? І от тоді, ясна річ, що у політики виникає і бажання не просто долучитися, а очолити це. Створення 2 майданів, ну це наперед була перемога Януковича. Вони свідомо запускали в українське суспільство оцю тему безпропорності, бо їм тоді легше було зменшувати громадський протест. Близько опівночі того ж дня кілька сотень бійців спецпідрозділу «Беркут» розпочинають штурм на Європейській площі. Силовики застосовують кийки та сльозогінний газ. На Хрещатику раптом зникає освітлення. Перша сутичка відбулася прямо на цих сходах. Тут стоять партійці, будують арештування, ставлять намети, міліція на них нападає, а насправді люди там. І всі біжать сюди, звідти гонці, тобто між 2 площами ганяли як хроти. Зрештою, тут перший наскок Беркута, його відбивають, конструкції захищають, і вже перші мітинги, я би назвав так, партійно керованих майданів, починаються з Європейської площі. За кадрами телекамер, які пильно стежать за розвитком подій на Європейській площі та Майдані Незалежності, залишаються перемовини між активістами та політиками. Спочатку спроби громадських активістів домовитися про об'єднання осередків протестів з лідерами опозиції заходять у глухий кут. Вони на нас сварилися, що ми тут намагаємося організувати Майдан без політиків і насправді зайняти їхнє місце. Ми їм закидали, що вам мало хто довіряє, багато хто не довіряє, і важко зібрати ту саму молодь разом з вами. А перемовини йшли про те, хто до кого має приєднатися, якщо робити один табір, хто буде ним керувати, які будуть правила. Основна увага, звісно, була, хто матиме право виступати. Тому що від того, що говорилося, і від того, хто стояв перед мікрофоном, залежало, як це буде сприйматися людьми, ну і, відповідно, чи буде зростання нашої чисельності, зростання довіри до цього всього. Тобто були такі особисті егоїстичні причини, але були і раціональні суспільні причини домовлятися. Я тоді, як варіант, бігав між Українським домом і Майданом Незалежності, тобто намагаючись якось все-таки, щоб це скоординувати, що давайте таки об'єднуватися. Політики не хотіли поступатися, в першу чергу. Я думаю, що це було принципово. Плюс вони там вже завели якусь інфраструктуру свою, скажімо так, протесту, підвезли бочки, тобто в них там якийсь був звук, тобто воно виглядало в них ще, до певної міри, може, навіть більш організовано, тому що вони вміли це робити. Натомість ми наполягали на таких речах, краще історично-містичних, що це наше місце сили, що це там, де ми перемагали. Суперечки не вщухають. Громадські активісти вперто наполягають на своєму. Майдан повинен тривати без політичної символіки. Це треба все-таки розуміти, що це епоха Януковича, коли всі усвідомлювали, що нас слухають, що наші суперечки будуть використовувати проти нас. Я пригадую, як ми зустрічалися з політиками в кабінеті у Віктора Чумака. Він був головою антикорупційного комітету. Було багато там політичних лідерів: і Арсеній Яценюк, і Олександр Турчинов, і, власне, Чумак. Тобто з різних, так би мовити, політичних сил були люди. І вони, я дуже добре пригадую, як вони вімкнули цей антишум чи інтершум. Тобто від прослушок закрилися в цьому кабінеті голови комітету у Чумака, включили цей шум. І тоді, власне, вони сказали, що ви ж розумієте, що ваш протест там не може там існувати. Ми їм доводили, наша позиція була їм довести, чому треба без політичних прапорів. Розуміли тоді, що для того, аби зібрати більш ширший протест
його не можна зібрати під партійними прапорами. Його треба робити таким ширшим, об'єднавчим і принаймні без прапорів. Я вважаю, що це була технологія відділити політиків від громадських активістів з однією метою. Без політиків нема голосування в парламенті. Без політиків немає прийняття рішень. Без політиків немає реального впливу на владу. Без політиків, а тільки з громадськими активістами, цей Майдан був приречений на події, які ми сьогодні спостерігаємо в Білорусі. До саміту у Вільнюсі, де б мала укласти угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, залишаються лічені дні. 26 листопада на страйк виходять понад 1500 студентів київських вишів. Молодь об'єднується у парку Шевченка і рушає до Майдану Незалежності. Молодь нації за євроінтеграцію! Молодь нації за євроінтеграцію! Студентський страйк! Студентський страйк! Це був вже останні тижні перед підписанням чи не підписанням, точніше, цих європейських домовленостей, угод в Вільнюсі. Значна частина, та всі політики фактично поїхали в Вільнюс. На той момент ми на Майдані Незалежності вже досить розігнали протест, тобто майже кожен день приходили студенти. Тисячі студентів, тобто студенти вже тоді якраз стали таким обличчям цього протесту, хоча, скажу, на самому початку їх не було. Тут, на партійному Майдані, людей ставало все менше, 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 до 300 чоловік. Мітинги ставали все меншими і меншими. Студентські також не збільшились, бо це було студентське середовище, і серед них доросліших людей було не так уже й багато. Відповідно, ціль досягалася. Дискредитація Майдану 3 партійних лідерів була очевидною. Врешті два майдани об'єднуються в один. Того ж вечора зі сцени на Європейській площі лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк зачитує листа ув'язненої Юлії Тимошенко та заявляє про перехід на Майдан Незалежності без партійної символіки. Ми знайшли в собі сили перейти цю межу. Усвідомили тоді, що без громадських активістів з цього нічого не буде. Я думаю, що і громадські активісти потім побачили, що без політиків це поразка. Тобто прийшов певний якийсь такий процес розуміння. Процес розуміння, що або ми разом, або нас по одному порозстрілюють. В прямому і переносному змісті цього слова. Я пам'ятаю, хтось там прибіг, попередив, все, вони всі сюди приєднуються, вони зараз прийдуть. Ми їх тут вишукувалися зустрічати, вишукувалися гучно, звучить, просто вийшли на сходи, якраз стели, там, потиснули руки. Ми ще прийшли для того, щоб відчути вашу енергію, молодих, усміхнених облич, тих людей, які заслуговують дійсно на європейське майбутнє. Хочете чесно? Скажу вам, як це було. Насправді, трійка опозиційних лідерів з задоволенням це зробила. Бо вони вже хотіли комусь збагрити естафетну паличку. Під приводом того, що їм треба негайно їхати в Вільнюс, де проходило засідання по підписанню Євроасоціації. Тоді ж політики, громадські активісти, культурні діячі, студенти та журналісти об'єднуються у Раду Майдану. На Майдані я все-таки вважаю, що не було, знаєте, ворогів, окрім відвертих провокаторів, які просто підсилалися для того, щоб провокувати там бійки, побиття. Ми всі були союзниками. Почався новий етап, як там 45 людей, які були в Раді Майдану, з абсолютно різними позиціями, але пасіонарними дуже, вчилися теж домовлятися. І був якийсь такий новий етап цієї культури домовляння на Майдані, який часто тривав дуже довго в сварках, по декілька годин, кожен висловлювався, але це не виносилось назовні, бо було глибинне розуміння, що після цього засідання ми мали разом вийти на сцену Майдану і озвучити спільну позицію. Це було вкрай важливо. Вирішальним голосом на Майдані був Майдан.
Всі розуміли, що якісь рішення, які навіть би дуже хотіли за політиком, все одно треба буде апробувати на сцені Майдану. Треба буде людей в цьому переконати. І віра в те, що це можна дуже легко зробити якимись там своїми звичними політичними маніпуляціями, вона дуже швидко вичерпалася. Тому що фідбек дуже швидкий був. Українці, врешті-решт, починають розуміти, що от в таких складних умовах треба домовлятися. Можливо, недовіри дуже багато між політиками і пересічними громадянами. Але з іншого боку, всі відчувають, з одного боку відчувається брак коштів, ресурсів, з іншого боку відчувається брак довіри. І треба поєднати ці дві речі. І от коли виникає відчуття, що ці дві речі можна поєднати, довіру і ресурси, тоді виникає, власне, те, що ми розуміємо і бачимо як Майдан і як Революцію Гідності. Коли Євромайдан переріс у Революцію Гідності? Хто очолив Майдан і що відбувалося за його лаштунками? Завдяки чому вдалося уникнути громадянської війни та анархії? Мирний протест на Майдані тривав 10 днів. За цей час політики і народ об'єднали зусилля, і невеликий кількатисячний мітинг переріс у справжню революцію по всій країні. У ніч на 30 листопада 2013 року влада застосовує проти активістів силовий сценарій і назавжди міняє хід історії. Михайлівський Золотоверхий монастир стає місцем мобілізації і першим притулком для поранених. Як під час ескалації конфлікту приймали доленосні рішення і завдяки чому вдалося уникнути повної анархії? Але про такий розвиток подій ще ніхто не здогадується. За самітом Східного партнерства у Вільнюсі 28 і 29 листопада 2013 року напружено слідкує уся країна. Молодь нації! Проте довгоочікувану угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом президент Віктор Янукович так і не підписує. Чинного тоді президента звинувачують у зраді українського народу та вимагають його відставки. У той же час позиції громадських лідерів Євромайдану розділяються. Одні більше не бачать сенсу продовжувати мітинг та наполягають згорнути протест. Інші вперто не погоджуються із цим рішенням. Тиск на це рішення. А коли рішення вже прийнято, що стояти? Треба або викидати Януковича, або мобілізувати людей. На координаційній раді і студенти в рамках своєї координаційної групи підтвердили це рішення. Треба творити громадський національний рух Євромайдан. І пояснювати людям, за що ми, мобілізовувати більше людей, робити оцю вуличну силу, щоб досягати більшого. Не перетворюватися на оцей табір-привід, який вже буде дискредитувати саму ідею. Була така величезна незгода, але з іншого боку ніхто не міг запропонувати, що робити далі. Відтак, вночі вже по суті все почало згасати. Залишилася невелика група студентів, які приїхали здебільшого з інших міст, і які просто ще чекали ранку для того, щоб десь роз'їхатися. Участь у суперечці між лідерами Євромайдану того вечора брала і дизайнерка та громадська активістка Ольга Сало. Того дня вона спеціально приїхала зі Львова до столиці, аби не допустити закриття Майдану. Було відчуття, що ми втратимо шанс. Було відчуття, що є оцей потенціал, і він є не тільки у Львові, він є загальноукраїнський. В ніч на 29-й я знаю, що кілька автобусів зі Львова виїхало, зокрема там і мої друзі. І вони не розуміли, чи вони приїдуть і ще буде Майдан. Вони їхали для того, щоб в разі, якщо вже нічого не буде, все одно туди прийти і там продовжувати цей Майдан. Таким чином закликаючи все-таки киян, показуючи, що ні, ще ніхто не розійшовся, незважаючи на те, чи згорнуть сцену, чи не згорнуть. Врешті активісти сходяться на тому, що Майдан таки потрібно розпустити. Близько опівночі починають згортати сцену. Більшість протестувальників розходяться по домівках. У ніч на 30 листопада біля стели залишається лише кілька сотень мітингарів.
Всі лихі речі трапляються, коли мало світла, коли обмежений доступ до звуку, і коли темно, і навколо мало людей. Для мене інтуїтивно, знову ж таки, інтуїтивно було відчутно, що щось не так. Тому я просила всіх своїх колег піти, але пішли не всі. Близько 4-ї ранку площу оточують озброєні бійці «Беркуту». Правоохоронці з силою витісняють мирних протестувальників з-під стели. Вони б'ють кийками та ногами усіх, хто потрапляє їм під руку. В принципі, людей можна було відтіснити технічно і спокійно, як це не раз робила міліція. Але тут була каральна акція. Навіщо? Для мене це загадка. Тобто вони живуть московськими парадигмами. Там хто б'є, той при владі. А в нас навпаки, хто і б'є, той втрачає владу. Оцей нічний напад, він був несподіваний для нас, і він змінив хід історії. Після нападу Янукович втратив легітимність в очах дуже багатьох людей. Бо це була межа, яку тоді вже не можна було переходити. Менш ніж за годину «Беркут» зачищає Майдан. Налякана молодь ховається де тільки може. Більшість знаходить прихисток на території Михайлівського собору. Мені вже під ранок подзвонили мої друзі. Сказали, що вони заховалися в готелі. Це готель біля Європейської площі, в туалеті, на якомусь там енному високому поверсі. І вони дуже налякані. Вранці кадри жорстокого побиття студентів на Майдані приголомшують не лише українців, а й увесь світ. На Михайлівську площу сходяться сотні агресивно налаштованих громадян. Я пригадую ту кількість людей, от зараз я стою фактично на цьому ж місці, які збиралися, це просто потік, безперервна річка, величезна маса людей, які приходять в нікуди. Бо тут немає нічого, тут стоїть просто Михайлівський собор, в якому теоретично ми знаємо, що десь знайшли прихисток студенти. І з ними ніхто не розмовляє. І люди розуміють, що, в принципі, вони можуть робити все, що хочуть. Серед громадських активістів, які ще ввечері прийняли рішення про закриття Майдану, з позаранку точаться запеклі суперечки. Думки лідерів громадськості кардинально розбігаються. Впродовж кількох годин вони намагаються домовитися про те, хто очолить протест та візьме на себе відповідальність за подальший розвиток подій. Громадська самоорганізація Майдану на верхньому рівні була поламана в перший же ж ранок, і цей верхній рівень тоді вже захопили, я би сказав, політики, тодішні опозиційні депутати. Тут же вони зовсім змінили свою риторику. Вони почали нас звинувачувати, що ми підставили студентів, при тому, що за домовленістю, от саме в цю ніч, взагалі тут мала бути депутатська охорона і народні депутати. Частина з членів Координаційної ради заявили, що ні, це не наша справа, це політики все заварили, давайте хай вони тепер відповідно за це відповідають. Тому що, ймовірно, політики причетні до того, що сталося вночі. Мене це дуже розізлило. От, я просто грюкнув дверима і пішов таки на Михайлівську, тому що казав, слухайте, ми людей цілий тиждень розгойдували, нагрівали на протест, а тепер ми їм скажемо, що це не ми відповідаємо, тому що там політики. Градус напруги зашкалює. Суперечки точаться кілька годин. Тоді ж під час дискусій виникає громадський сектор Євромайдану. Єгор і Володя дуже сильно розсварилися між собою, але рішення було прийнято на користь того, що Володя і 12 координаторів, в тому числі і я, беремо на себе відповідальність за все те, що буде відбуватися після нашого виходу під Михайлівський собор і комунікації з тими людьми, які тут зібралися. І ми домовилися про те, що нам потрібно розгорнути штаб, в ньому там була і інформаційна служба, це на той момент якраз стартував і Євромайдан СОС, це юристи, які прийшли допомогти оформити свідчення, хто постраждав, свідків і зібрати перші матеріали. Активісти
котрі раніше були задіяні в жовтій і чорній порі, але більше в чорній порі, громадський сектор Майдану. Це люди, котрі мали вже роки знання, як координувати протестувальників, як провести акції протесту, як вживати ненасильство під час акцій протесту. Координатори громадського сектору Євромайдану встановлюють чіткі правила та домовляються, що шукатимуть згоди у всіх спірних питаннях. Насамперед, спільнота активістів має на меті не допустити насильства та намагаються спрямувати агресію мітингарів в інше русло. Я прекрасно розумів, що люди готові вже йти, бити, громити будь-кого, будь-що, лиш би вихлюпнути ті страшні емоції після того, що вони побачили на екранах. Але тоді вже, власне, було ухвалено абсолютно правильне рішення, що чекаємо ще приїзду людей з цілої України і проводимо акцію 1 числа, 1 грудня. Тобто треба було протриматися цю добу. Було важко. Пам'ятаю один епізод, коли їхав автобус, і люди почали кричати «Мінти». Зупинили цей автобус, оточили його з усіх боків, почали розгойдувати, автобус мало не перевернувся, а виявляється, що це були хлопці з охорони дипломатичних представництв. Тобто ми зайшли в автобус, відкрили, побачили, що вони почали кричати, що ми не маємо зброї, ми взагалі не причетні, то треба було людей заспокоїти, було дуже важко. Тобто нас просто втиснули в ці автобуси, мало не розіп'яли разом з тими хлопцями, але вдалося якось заспокоїти тих людей. Водночас на імпровізованій сцені біля пам'ятника княгині Ользі на Михайлівській площі виступають опозиційні лідери. Вони просять мітингарів не розходитися та закликають до загальнонаціонального страйку. Коли вожді почали виступати з сходів пам'ятника княгині Ольги, я завжди дуже люблю ззаду стояти. І я по черзі до кожного з трьох нахилився і кажу, це вже не мітинг, це революція. Ти це розумієш? Так. Кажу, і тут або перемога, або тюрма. Ти це розумієш? Всі казали так, але не розуміли ні першого, ні другого. Клянусь. В революції, коли обставини стають настільки стислими і настільки критичними, ти не можеш собі дозволяти розкоші тягнути час і не домовлятися. Ти або домовляєшся, або фактично всі твої ідеї, вони розбиваються, і ідея революції в тому числі могла розбитися. Якби ми і далі продовжували, як громадські активісти, стратегію, що ми без політиків. Тому що потрібно було легітимізувати цей процес за допомогою влади. Тому що влада – це не лише персоналії, це інституції. Опівдні 1 грудня колона протестувальників рушає з Михайлівської площі до Майдану Незалежності. На мітинг у Києві виходять близько 500 000 осіб. Цього ж дня мітингувальники захоплюють будівлю КМДА та будинок профспілок, який стає головним штабом опозиції. Рада рішень реально не приймала, вона скоріше була місцем обговорення того, що відбувається, а реальне рішення приймалося в середовищі Турчинов. Він був головним, я думаю, на той момент Пашинський, Яценюк, Кличко, Тягнибок, Порошенко частково. Треба співпрацювати, щоб досягти основної цілі вигнання Януковича. Бо після нападу вже стало зрозуміло, що інших варіантів, інших опцій немає. Вони насправді не розуміли, що відбувається в суспільстві на цей час. Бо це не була революція за них. Це не була революція, котра підтримувала їх як політиків. Це була революція контра чогось. Це була революція проти Януковича. Вони робили таку показуху, що вони координують всі акції з активістами. А так насправді, я думаю, що вони трошки не вслухалися активістів. Тому ми бачили набагато більше самоорганізацій на цей час. І не тільки на Майдані Незалежності, але по цілому Києві, по цілій Україні. Хоч влада на Майдані переходить до лідерів опозиційних сил, громадські активісти всіляко намагаються не допустити насилля та провокацій. Для цього громадський сектор Євромайдану створює загони миротворців. Вони спілкуються не лише з мітингувальниками, а й зі силовиками та антимайданівцями.
Я пам'ятаю, 1 грудня на Банковій ми намагалися всіляко там було десь людей, напевно, 30 різних, ми не обов'язково були між собою знайомі, які намагалися стримувати цих радикалів. І ми паралельно говорили до них, а потім поверталися і говорили до силовиків. І я пам'ятаю, в якийсь момент вже починає вечоріти, і тут один хлопець з цих силовиків піднімає так каску, піднімає і каже: «Втікайте звідси, от зараз почнеться». Мені здається, що якщо б ми не дотримувалися цієї культури домовляння, не шукали цих способів домовляння між собою, між різними середовищами, з силовиками, з тим, антимайданом це, напевно, не культура домовляння, це швидше пом'якшення агресії до Майдану, але що могли бути значно гірші наслідки. Спільнота активістів організовує низку мирних акцій протесту. Одна із таких відбувається 30 грудня. Тоді євромайданівці із дзеркалами у руках прямують на вулицю Грушевського, зупиняються перед кордоном внутрішніх військ МВС та показують міліціонерам їх відображення. Таким чином активісти нагадують правоохоронцям про розгін Майдану 30 листопада та застерігають не застосовувати силу проти мирних протестувальників. Це були щоденні вечірні збори на дуже різну кількість людей, від 50 до 80 зазвичай. Вони починалися з меншої кількості, але потім розрослися, де люди приходили і пропонували, що в них є якась ідея, яку вони хочуть втілити. Якщо хтось підтримує цю ідею, він може відразу приєднатися до людини, яка її висунула, яка хоче її координувати. І друге, якщо хтось вважає, що ця ідея не повинна бути втілена, то він має право виступити аргументовано і сказати, чому ні. В цих перемовинах ми часто знаходили якісь ризики або гострі кути, які давали нам можливість це оминути. І фактично це було таке правило 5. Якщо є 5 людей, вони можуть робити будь-яку ідею. 8 грудня 2013-го відбувається наймасштабніша акція Революції Гідності, яка увійшла в історію під назвою «Марш мільйонів». Того ж дня на Народне віче у Києві збирається близько 1 мільйона осіб. Учасники мітингу вщент заповнюють головну площу країни та всі центральні вулиці столиці. Це вже була фактично початок революції, коли стало зрозуміло, що це невідворотній процес. Для нас важливо було зберегти цю традицію, яка тягнулася з помаранчевої революції, з революції на граніті, про ненасильницький спротив. Тому що тільки ненасильницький спротив насправді є переможною стратегією. Зі сцени опозиція погрожує блокувати резиденцію Януковича у Межигір'ї, якщо впродовж 48 годин президент не виконує вимог Майдану. Після офіційної частини заходу мітингувальники рушають на вулиці Урядового кварталу, де зводять кілька блокпостів та барикад. З'являються інші лідери, з'являється необхідність координації, з'являється, врешті-решт, територія, якою треба опікуватися. А взагалі в середмісті виникає територія, яка вільна від влади, виникають барикади, тобто хай вони на початковому етапі символічні, але це вже не протест, просто протест, який починається зранку і закінчується пізно ввечері. Хай. Ні, це вже щось більше, це вже утворення, яке потребує постійної уваги і опіки. Майдан, він дійсно дуже нагадував Запорізьку Січ. На Запорізькій Січі дуже серйозне було самоврядування, але і самоорганізація. І отут це працювало так само. Тобто рівень конфліктності, навіть коли він підвищувався, він був спрямований умовно проти ворога, а не всередині. Всередині всі конфлікти могли швидко розблоковуватися завдяки тому, що більшість людей були налаштовані абсолютно конструктивно. Революція Гідності по всій країні об'єднує тисячі людей, різних за віком, професіями, політичними уподобаннями, віросповіданням і поглядами на майбутнє. Аби згуртувати та мотивувати учасників Майдану, долучаються фахівці. Якщо ми маємо системні проблеми, пов'язані з захистом прав людини, з тим, що далеко не всі громадяни економічно, соціально, політично мають ті самі права і можливості,
ці люди будуть відчувати це напруження постійно. І якщо про нього не говорити, якщо цими питаннями не займатися, ці напруження можуть виростати в абсолютно некеровані нами процеси. І ними можуть користатися наші супротивники. Так, у грудні 2013-го з'являється ініціатива «Діалоги на Майдані». Для усвідомлення потреби та розвитку навичок домовлятися між учасниками протесту підключаються мистецькі та діалогові ініціативи. Люди ж весь час групувалися, і кожен хотів обговорити якусь стратегію, що далі з цим робити, як рухатися, що враховувати, як взаємодіяти з урядом, як взаємодіяти між собою. У нас було 6 попередніх питань про те, що взагалі значить бути в громаді, яка комунікація, як люди можуть взаємодіяти між собою. Але 7-ме запитання в цьому переліку, воно було про те, що я можу зробити. І оцей от акцент на те, що людина має бути готова включатися в різні соціальні ініціативи і в державні ініціативи, локальні ініціативи. Я думаю, що це заклало підвалини згодом і для того, що зараз ми називаємо децентралізацією. Аналізувати конфлікти та знаходити способи їх вирішення учасникам Революції Гідності допомагає ініціатива «Театр для діалогу». Це була ініціатива запросити міжнародних практиків методики театру пригноблених в Україну в знак солідарності, підтримати український народ у їх спробі висловити свою позицію, захистити свою позицію у протистоянні з тією владою. І на це запрошення відгукнулися 6 практиків. В театрі пригноблених ми їх називаємо джокерами. Це були люди, які приїхали з Сполучених Штатів Америки, з Італії, з Бельгії. За 3 дні режисери Міжнародного театру пригноблених ставлять вистави про Майдан з непрофесійними акторами у Києві, Донецьку, Львові, Чернівцях і Чернігові. Навіть вже тоді зріз різних міст показував, наскільки в різних містах безпечно і відкрито ми можемо говорити про ці речі. Згуртованість проявляється у найскладніші моменти. Так, коли у ніч на 11 грудня Беркут розпочинає штурм Майдану з вулиці Інститутської, активісти мужньо тримають оборону. Михайлівський Золотоверхий собор безперервно б'є у дзвони, закликаючи киян на допомогу. Завдання, яке ставили перед собою, це просто не пустити цих міліціонерів, які штурмували. Для мене це досі найбільше переживання в житті. Епічна абсолютно ніч, така, знаєте, атмосфера якоїсь там давньої саги. Стоїмо один до одного, плече до плеча, мороз страшенний. На термометр ззаду на будинку в проспілках мінус 18 чи мінус 20 показує, що щось таке. А попереду сунуть ця чорна ікра шоломів з цими дубцями і просто нас луплять. А ми в помаранчевих тих касках, які просто тріскають, як горішки. Жорстоке протистояння триває аж до ранку. Щогодини людей у центрі столиці більшає. Кількісна перевага на боці протестувальників. Цього разу штурм Майдану для силовиків закінчується поразкою. Чим світліше стає, тим більше нас. Сонце поступово все одно таки з'являється, тим більше нас, а вони просто розсіюються. І тут ми раптом бачимо, все, їх вже нема попереду. От вся ця чорна ікра страшна. Спочатку вони зникли, потім ще, звичайно, ця вся синя міліція зникла, як така. І ми просто були ошелешені, ми не очікували, що ми переможемо. От тоді в мене досі це відчуття якогось повного тріумфу, відчуття того, що все можливо. Що змусило лідерів опозиції сісти за стіл перемовин із ворогом? Які таємниці залишилися за зачиненими дверима? Що врятувало країну за крок до повної анархії? Коктейлі Молотова, постріли, понад 100 жертв. Центр Києва у січні-лютому 2014 року перетворюється у поле бою. Жорстоке протистояння між протестувальниками і силовиками досягло апогею. Чим довелося пожертвувати, щоб зупинити насилля, і завдяки чому Майдан переміг.
16 січня 2014 року підконтрольна президенту Януковичу більшість у Верховній Раді ухвалює закони, які одразу ж називають диктаторськими: кримінальна відповідальність за наклеп, заборона мирних масових заходів, розширення повноважень правоохоронцям для придушення протестів, навіть заборона носити каски. І це ще не весь список нововведень, якими регіонали намагалися приборкати Євромайдан. Вже після 16 січня стало зрозуміло, що, якщо пам'ятаєте, ніде Конституцію неможливо було купити, інтернет вис, тому що сайт Верховної Ради з законами теж був перегружений, всі хотіли почитати Конституцію і зрозуміти, що в мене віднімають. Влада після 16 числа, 16 січня запустила насильницький сценарій. Я вважаю, що закони 16 січня – це квиток на війну. Після цього, в принципі, говорити про мирний спосіб вирішення конфлікту було неможливо. 19 січня, незважаючи на заклики лідерів опозиції продовжувати мирний мітинг, колона протестувальників рушає до Верховної Ради. Шлях до урядового кварталу перекривають силовики. Вся трійка розуміла, яка колосальна потуга протистоїть Майдану. І тому вони гальмували і не були такими гарячкуватими. А люди були романтиками, вони бачили, що просто Беркут. Вони ж не бачили, що за Беркутом лежить терикон вкраденого бабла. Терикон негодного на будь-які зміни чиновництва. Захід, який в кращому випадку глибоко схвилюється. Да? Вони цього нічого не бачили. Вони казали, це просто треба пройти скільки тут? Кілометри до Верховної Ради, і все. А політики розуміли, що це далеко не все. Ти несеш відповідальність за не просто результат революції, а за життя людей. Тому не можна було людей використовувати як гарматне м'ясо, ви ж розумієте. А дехто з гарячих голів от того й вимагав. Сутички між протестувальниками та правоохоронцями тривають усю ніч. Люди закидують міліціантів бруківкою та піротехнікою. У відповідь ідуть світлошумові гранати та сльозогінний газ. Згодом чутно перші постріли Беркуту із травматичної зброї. А ситуація для мене просто катастрофічна. З цього боку мої побратими, з того боку молоді курсанти в літніх туфлях, за якими ззаду ховаються і стріляють по нас беркута. І я розумію, що треба якось їх розвести, принаймні. І тому пропоную ставити барикади. Я не встиг на годину сходити на Майдан, повернутися на Грушу, як вже побачив, що барикади вже стоять, а гуцули зідрали он тут біля готелю Дніпро величезний бігборд. Його алюмінієву підложку, на нього положили 2 бетонних блоки, як на санчатах тягнуть туди, і з цих блоків викладають величезну барикаду. Я просто був в шоці від народної творчості. 22 січня смертельні вогнепальні поранення на Грушевського отримують вірменин Сергій Нігоян, білорус Михайло Жизневський та українець Роман Сенек. Увечері зі сцени Майдану Арсеній Яценюк заявляє, що опозиція дає Януковичу 24 години на припинення силових дій. Люди хотіли йти штурмувати адміністрацію. І я тоді на сцені Майдана сказав, я з ганьбою жити не буду. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але я не дам вам можливості, щоб ви зараз пішли і вас там розстріляли. Я знав про цей план. Тобто, хвиля була така внутрішньої енергії, іти і зносити адміністрацію, в якій сидять беркута, в якій всі озброєні і які тільки чекають, щоб Майдан піднявся, штурмував адміністрацію. Ситуація, насправді була не така вже проста, щоб втримати цю енергію людей і спрямувати цю енергію не на насильство, а спрямувати цю енергію не на деструктивні якісь сили. І я вважаю, що політики докладали величезних зусиль. І на них ще була відповідальність. Хотіли вони цього чи не хотіли, але вони взяли на себе функцію управління, менеджменту. А ця функція передбачає, що ти взаємодієш не лише з своїми, ти взаємодієш з ворогами.
Після подій на Грушевського протести радикалізуються і в інших містах України. У Тернополі, Львові, Рівному, Івано-Франківську, Чернівцях протестувальники захоплюють будівлі обласних державних адміністрацій і змушують губернаторів подати у відставку. Це вже були такі, знаєте, от як певний катарсис, який відбувався. І якщо люди не знаходять відповіді на свої питання, і якщо їх не чують, то відбувається насильство. Вони розуміють, що суспільство радикалізовується, і якщо не в Києві, то на місцях починає розповзатися. А це вже втримати неможливо. І тому треба задавити, ну, скажімо так, візуальний центр революції. Починається стягування десятків тисяч силовиків в столицю. Перші жертви змушують лідерів опозиції піти на вимушений крок – сісти за стіл переговорів із Віктором Януковичем. Західні лідери, з якими ми зустрічалися, і посли іноземних держав постійно нам про це говорили, що ви маєте йти і домовлятися з Януковичем. Ви мусите з ним налагодити діалог, ви маєте з ним знайти компроміс. Ми зустрічалися, лідери опозиції, з главами церков українських. От уявіть собі, я приходжу на засідання, на збори, і переді мною всі глави українських церков, в тому числі глава моєї церкви, вірним якої я є. І вони всі як один кажуть: іди, говори з Януковичем, іди з ним домовляйся. Ми бачимо, як розвивалася ситуація в Мінську. Відсутність політичного класу, відсутність опозиційних політиків, які вміють говорити з протилежною стороною, які відчувають за своїми плечима силу людей, які вийшли на вулиці. Без цих компонентів революція не працює. Протести, якщо вони просто відбуваються як протести, їх рано чи пізно придушать. 23 січня перші перемовини лідерів опозиції з президентом тривають близько 3 годин і виявляються безрезультатними. Перша зустріч відбувалася тоді, наскільки я пригадую, в Палаці Україна. Янукович якби спочатку себе поводив, ніби він поза процесом. Він там міг під час перемовин часом там стати, вийти, бо там хтось до нього дзвонить, чи там з Путіним навіть на якісь телефонні перемовини, чи з кимось іншим. Мовляв, ви тут поговоріть, а я собі піду і потім прийду і вже остаточно дам добро. Ми прекрасно розуміли, що на той час влада Януковича ще була достатньо сильною, вони знали, що в них є підтримка Москви, і через то ті всі перемовини, ну, скажімо, розмова там глухого з німим. Була, можливо, тільки одна цікава зустріч за кулісами. Це зустріч Турчинова і Януковича. Після одної з таких зустрічей той попросив його залишитися. Янукович лякав тюрмою. Турчинов дуже спокійно і стійко сказав, що нас цим давно не залякати. Тому, я думаю, це було кінцем спроб якихось перемовин. Всі зрозуміли, і учасники перемовин, і ініціатори у вигляді колективного заходу зрозуміли, що це не має ніякого сенсу. Щоразу перед і після перемовин з ворогом опозиція виходить на сцену Майдану та радиться з народом. Проте наступні переговори, на яких Янукович обіцяє переглянути Конституцію і відмінити диктаторські закони в обмін на звільнення вулиць, викликають бурхливий протест серед активістів. Я пам'ятаю, коли була ця ніч, коли одна з тих ночей в кінці січня, морозна ночей, коли люди стояли дуже довго, чекаючи на повернення цієї переговорної трійки, яка вела переговори. Ну, це дуже запізно, і, в принципі, те, що наголосили, це був такий пшик, що ми нічого не домовилися. От пам'ятаю, як Майдан вирішив, що от, сам буде щось робити. Вони вирішили перенести барикади ближче до Банкової на 100 метрів. Я пам'ятаю, як цей бідний Яценюк в своїх лакованих мештах пішов будувати, не то, що пішов, його під руки взяли, повели, він не мав вибору. І повели будувати барикади. Емоцій було дуже багато посеред людей на Майдані. Треба чесно признатися, що були часи на самому Майдані, та ви це знаєте, де нас, як лідерів Майдану, просто щиро ненавиділи. Ненавиділи, ну, не менше ненавиділи, ніж того, який там сидів в адміністрації президента. Оця трійця Кличко, Яценюк і Тягнебок взяли на себе більше відповідальності, можливо, очікуючи, що будуть мати якісь і більше політичні дивіденди від цього, але натомість на них це відобразило зараз чи негативно, тому що від них чекали якихось конкретних пропозицій, що робити далі. Окрім офіційних перемовин опозиції з Януковичем, за лаштунками Майдану залишаються тривалі розмови політичних еліт щодо виходу з насильницького конфлікту.
Запрошують мене в приміщення профспілок, 3 західних посольства. Мене включають Байдена, космічний зв'язок, ці станції, все. Відео, ви його бачили? Ні. Велика телефонна трубка англійською мовою. Там пане Луценко, Сполучені Штати на боці громадськості України за європейський вибір. Але ми вас просимо, вас особисто просимо долучити всі ваші авторитети і зусиль для уникнення силового розв'язку. Їх це дуже турбувало. Ми розуміємо, що у Януковича дослівно міцні яйця, але знаєте, що Америка вас підтримує. Я кажу, пане Байден, ви помиляєтесь, в Януковича не міцні яйця. Це, він сказав, залізні. Це залізні кулаки Путіна, які держать його за яйця. Ми маємо справу з ним. Навіть коли 28 січня прем'єр-міністр Микола Азаров подає у відставку, головною вимогою учасників Революції Гідності залишається звільнення Януковича. Вони постійно тягнули час, і його основне завдання було з нас знесилити. А в той момент, коли вони тягнули час, вони ж вирішували свої проблеми. То вони уряд там міняли, Азарова на Арбузова, вони ділили портфелі. Він мені запропонував посаду прем'єр-міністра. Я ж потім вийшов на сцену Майдану і заявив публічно про те, що Янукович запропонував посаду прем'єр-міністра, він хай купує своїх поплічників. Мене посадою не купить. Вранці 18 лютого активісти рушають до Верховної Ради, де депутати мали прийняти зміни до Конституції України щодо обмеження повноважень президента. Незабаром на вулиці Грушевського розпочинаються сутички із силовиками. Беркут стріляє у протестувальників із пневматичної зброї, кидає світлошумові гранати. Вночі протистояння стає ще запеклішим. Правоохоронці поливають людей з водометів та штурмують барикади БТРами. Близько першої ночі палає будинок профспілок. – 19 число, нагадаю, почалася, по суті, революція вже. Повстання. В інших областях теж захоплювали обласні адміністрації, Служба безпеки України захоплювала. Тобто все це відбувалося поза Києвом, а в Києві якраз 19-го Принишк, тому що ті, хто відстояли цю ніч з 18 на 19, по суті, вже були цілковито вичерпані. Вранці 20 лютого протестувальники переходять у контрнаступ. Попри значні втрати, вони відтісняють силовиків до урядового кварталу. Бійці спецпідрозділів відкривають вогонь із вогнепальної зброї. Цього дня гинуть десятки активістів. – 20 лютого, ранок. Оці несподівана стрілянина, і цей просто порив людей, штурм, біг вгору до Жовтневого палацу. Люди були настільки емоційно накручені, що вони не готові були зупинятися. І кулі не готові були зупиняти. Тобто це був неймовірний якийсь такий емоційний порив, в якому, на жаль, не працювало раціо, в якому не працювало можливість якось призупинити це все для того, щоб не було таких жертв. І з одного боку ми заплатили це тими великими жертвами, з другого боку, можливо, саме ці жертви стали тим абсолютно остаточним переломом, який і дискредитував Януковича. Близько першої ночі лідери опозиції відправляються до адміністрації президента. Проте напередодні Рада Майдану, на якій були присутні міністри закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр і Польщі Радослав Сікорський, наполягає не йти на переговори з Януковичем. Сікорський і Штайнмаєр казали тоді дуже багато дивних слів. Вони казали про те, що ви не розумієте, що ви робите, ви можете всі померти, якщо ви будете далі наполягати на тому, щоб з ним не домовлятись, не виконувати його умов. Ви не розумієте рівень загрози. Можливо, вони знали щось про плани Росії напасти на Україну. Ми, як громадські активісти, ми казали, ні, домовленості з Януковичем не працюватимуть. Суспільство не заспокоїться, поки він не піде зараз. Його ніхто не буде терпіти до осені. Ніхто. Він має піти зараз. І був дикий конфлікт. Я пригадую, була якась бійка.
І Віталій Кличко йшов просто по столу і отак от розбирав голови людей, які билися один з одним. Для мене були найважчими моменти взагалі йти на перемовини після того, коли я прощався зі своїми соратниками. Коли ти ще вчора чи там сьогодні разом з цією людиною там спілкуєшся, фотографуєшся, обговорюєш завтрашній день, а сьогодні ти знаєш, що він вбитий Беркутом. Найгірше було якби стримувати ті емоції. Коли ти маєш певну емоцію, коли ти просто людину готовий там роздерти там. Перемовини опозиції з президентом за участі представників Європейського Союзу та Росії тривають майже 10 годин. У результаті опівдні підписують угоду з врегулювання кризи. Документ передбачає повернення до Конституції 2004 року, дострокові вибори президента та розслідування насильства на Майдані. Це була мука страшна, повірте. Це було в Офісі президента, це була ціла ніч. Я вже не знав, де, я вже присідав, там, ходив, вже не знав, де дітися. Ну, по-перше, я бачу те, що чіпляються кожен до якоїсь коми, до якоїсь... Там Янукович то окремо спілкувався з тим представником Москви, десь там окремий кабінет ходив, то окремо з кожним з міністрів закордонних справ, то зі Штайнмаєром, то з Сікорським, щось вони там обговорювали, не знаю, якісь там гарантії, не гарантії. Скажімо, з різним настроєм він там повертався назад. Це як таке відчуття, що вже, ну, ти розумієш, вже на фінішній прямій. Тобто ми розуміли, що це вже є перемога. Там був повноцінний і повноважний представник президента Російської Федерації Лукін. І коли почались перемовини про врегулювання кризи, і тут ні з того, ні з сього пропадає один з підписантів. Лукін. Путін дає команду відкликати Лукіна. Путін відкликає його для того, щоб там не було підпису представника Росії під цією угодою, щоб Путін не ніс відповідальності за дії Януковича. Проте Майдан зустрічає політиків невдоволеними вигуками. Багато хто рекомендував, що взагалі не треба на сцену виходити і не треба нічого говорити. А як не виходити? Ми перед тим, як ішли, ми брали на себе певні зобов'язання. Ми про ті зобов'язання говорили на Майдані. І Майдан казав, так, ідіть і про це говоріть. І зрозуміло, що після тих перемовин треба було прийти і треба було розповісти. Ясно, що в даному випадку щодо виборів це були тактичні кроки. Зрозуміло, що нам не були вигідні вибори. В той час нам треба було взагалі дотискати. Але ми розуміли, що на цьому етапі це був перший крок, який для нас був вигідний. І Януковичу це було дуже невигідно. Але він на це вимушений був іти. Промову опозиційних лідерів перериває один із сотників Майдану – Володимир Парасюк. Він оголошує ультиматум. Якщо Янукович не піде у відставку до ранку, то самооборона піде на штурм. Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь. Атмосфера була неймовірно просто напружена. Я пам'ятаю сльози в очах Кличка тоді, який розумів, що вони не зможуть переконати людей. А поруч серед людей труни, в яких вбиті герої Небесної Сотні. І, по суті, тут якраз оцей голос Майдану абсолютно збив плани Європи, політичних якихось домовленостей. І заява Парасюка про те, що ми йдемо вночі, в разі чого ми йдемо вночі на штурм Майдану, вона вдарила на штурмбанку. Майдан йде на штурмбанку, так. Вона вдарила в дуже правильний емоційний нерв. Тобто це саме те, що люди хотіли почути. Тим часом у ніч на 22 лютого Віктор Янукович тікає з Києва. Уранці його резиденцію Межигір'я займають активісти. 22 лютого Верховна Рада України 328 голосами підтримує постанову про самоусунення Януковича з посади президента України та призначає позачергові вибори на 25 травня 2014 року. Ситуація схожа на 24 серпня 1991 року, коли партія, яка мала владу, раптом опинилася про розбите корито. Вони просто пробували рятувати свою шкіру. І сам факт, що партія зазнала поразки,
маю на увазі як комуністична партія в 91-му році, так і партія регіоналів, втеча президента, раптом послабили їхні акції. Я думаю, що успіх Майдану в значній мірі це успіх саме того, що українці навчаться, я не буду казати навчилися, вчаться довіряти один одному. Після Майдану все одно рівень довіри, ми ж бачимо, як він виріс в суспільстві. І це наслідок того, що вдалося в ті дуже складні часи показати, що можна один одному довіряти. За перемогою Майдану стоять довгі перемовини і вміння домовлятись, пошук спільного навіть у безвихідних ситуаціях. Культура домовляння – це і є творення нації. От така історична правда.